Українська ГТС залишиться українською. Президент Янукович під час зустрічі з керівництвом Верховної Ради та лідерами фракції запевнив, про приватизацію труби ніколи не йшлося. А на всіх переговорах із газових питань говорили тільки про модернізацію газотранспортної системи. Ми не вживали слово приватизація. Це все чутки чи там домисли, можливо, навіть провокації. Ми вели і ведемо зараз роботу в напрямку того, щоб підготувати українську газотранспортну систему для її модернізації.